На вулиці Яворницького спилюють липи, що їх іще у вівторок обіцяли не чіпати. Масове знищення дерев на вулиці триває в рамках реконструкції. 26 травня ситуацію прокоментував представник міської ради Дніпра Антон Андрієнко. Він запевнив, що з усіх насаджень саме липи не рубатимуть. Наступного дня прес-служба повідомила, така заява була помилковою. У спікера було недостатньо інформації. У мережу виклали документ з печаткою підрядника – товариство з обмеженою відповідальністю «Благоустрій-2018». І відповідно до цього паперу спиляють 37 лип. З них 33 цілком здорові, віком від 18 до 45 років. Нагадаємо, за планом на вулиці Яворницького знищать 95 дерев і півсотні кущів. Екоактивісти стверджують, такі роботи без громадських слухань є незаконними. Натомість офіційна інформація така. У результаті реконструкції вулиця буде пішохідною, а на місці знищених дерев мають з'явитися 65 нових. «Дев'ятий канал» слідкує за ситуацією на Яворницького, тож будете мати нові світлини або відео, надсилайте нам. Телефон редакції 067-1699. З усіх 95 дерев, які планувалися замінити, вирішили залишити липи, тому що вони є... Тому що їх структура є твердою, і вони становлять найменшу загрозу з дерев, які мають великий вік. Розцвіла липа така гарна, і зараз оце тут сонце, ну хоч сонце прикривало, зараз зробили отаку пустиню. Як вони говорять, що кажуть, зачем нам ваші суди, у нас є сесія, що ми проводимо і рішаємо от ці безпреділ. Ми будемо звертатися в ці органи, і вплоть до того, оскільки я міжнародна організація по захисту прав людини, я буду ще звертатися і за допомогою міжнародні органи.